чудовий досвід. В процесі розробки час стратегії ми поїхали до Львова. Там ми займалися, зустрічалися з різними людьми. І ми зустрілися просто, як на мене, з унікальною людиною. Це ректор Греко-католицького університету у Львові, отець Борис Гудзяк. Це людина, яка закінчила Оксфорд, людина, яка просто отак дивиться на світ веселими, щасливими очима. Це людина, яка має унікальні знання, знає кілька мов, просто з нею спілкуєшся, там, та, ти відкриваєш для себе постійно щось нове. Цю людину запрошували в різні країни, він сам канадієць, він переїхав в Україну на таку зарплату, відмовився фактично від всього і працює тут. І насправді ми задавали йому питання таке, от та, в громадських організаціях, як вам здається там тримати професорів? Там багато, знову ж таки, працює професорів, які приїхали також з різних країн, і там і живуть, і працюють. Він сидів, насправді, так довго думав, і потім каже, ви знаєте, я навіть не знаю, що вам сказати, от ви мені хороше таке питання задали, чому вони в мене працюють там, так? Тобто є щось більше, ніж гроші, справді, я в цьому переконана. І в цього університету, знову ж таки, є своє чітке бачення, що вони хочуть робити. Хтось може розділяти, хтось не розділяє. Але ті, хто розділяє, вони там працюють. Працюють за менші гроші. Можливо, десь вони там ще підпрацьовують, я не знаю, це там важко там сказати, але цей самий ректор так університету, він каже, що там, припустимо, є одна людина, працювала HR-директором в одній, в одному великий холдинг у Львові, HR-директор. І вона прийшла працювати в університет там в кілька разів менша зарплата. Тобто люди навіть від чогось відмовляються, так? Але заради того, щоб бути приналежними до якоїсь цілі, до якогось там бачення і до стратегії. Спільноти, певне. Так. І спільноти. Тобто ця людина отримує. Як ви це ділять? Як ви живете? Як ми? Знову ж таки, ми не університет, ми бізнес. Ми робимо такі, фактично, якби ми зробили такі гіпотези, так? Що насправді кожна людина, як я вже говорила на початку, хоче робити важливі і корисні речі. Так? І ми говоримо про те, що оскільки компанія є велика, як ми в компанії можемо забезпечити таку певну самореалізацію. В нас ж насправді такий виклик в тому, що компанія росла інтенсивно з року в рік. Ринок ріс, компанія росла там. За рік плюс тисячу людей, так, зараз все стабілізувалося, зараз навпаки, там, в процесі інтеграції, навпаки, трошки персонал зменшився, так, і зрозуміло, що для багатьох людей немає як кар'єрного росту, як такого, так, ти там десь сидиш, не знаю, в маркетингу, за щось конкретне відповідаєш, в принципі, кар'єрного росту, як такого, смішно очікувати, тому що перед тобою є керівник, який дуже ефективний, і якби все добре. Компанія вже не буде розростатися. Та? Питання, що цю людину може втримувати на роботі. І ми намагаємося дуже багато зараз робити таких речей, тобто пояснювати, що кар'єрний ріст і взагалі така реалізація, вона не обов'язково має бути тільки вертикально, тільки вгору, там, начальник, не начальник. Взагалі розвиток професійний він і кар'єрний так само, він може бути і горизонтальний також. Тобто людина може бути з такою-то посадою, так? Вона є експертом, вона має хороші унікальні знання в цьому певному напрямку. То давайте створимо йому таке середовище, щоб він ці знання і цей досвід проявив десь ще в іншому аспекті. І тому, от, власне, цей проект, про який я говорила, «Створюй світ, який є старий», він вже зараз нам багато чого продемонстрував. Тобто є люди, які працюють 5 років на одній і тій самій посаді, тут подають якісь геніальну просто ідею, ми кажемо, точно, це ж супер, ця людина може це втілити. І він фактично 30% свого часу реалізовує цей проект. Людина натхненна, тому що вона отримала нову цікаву роботу. Вона отримала визнання певне в компанії, так? Її почули зрештою, вона відчула свій вклад в компанію. Знову ж таки, тут важливо розуміти, які мотиви. Вам це легше, у вас менше людей. В загальному в компанії ми розуміємо загальні мотиви, які можуть бути там. Та? З чим люди можуть бути незадоволені. Я вопрос був по поводу технологій. Ви є чоловіка.